Кожен день тижня масниці має свою назву та традицію, говорить Олена Дяченко. Ці знання їй передала бабуся. П'ятниця – це в нас тещин вечір, коли вже зять запрошує свою тещу і саме чоловік робить млинці – оладки, млинці, панкейки. Субота – це посиденькі з овиці. Молода дружина цим вечором повинна покликати до себе сестру чоловіка і для неї готує, окрім млинців, дуже цінний подарунок. Ну і неділя. Всі знають, що це прощена неділя. Попереду два дні масниці. Фудблогерка має в своєму арсеналі близько 13 рецептів. Сьогодні пропонує приготувати чорні, гарбузові та заварні на кефірі млинці. Говорить, продукти знайдете вдома і здивуєте рідних. Основа усіх – яйця, молоко, мука, сіль, цукор, соняшникова олія. До чорних додатково додаємо харчовий барвник, вугілля. Яйця, чорне вугілля, сіль, 2 столові ложки цукру. Так. Тарілки ми все, що в нас лишилося, прибираємо. І зараз додаємо тут в нас 2 столові ложки соняшникової олії. І ретельно-ретельно блендером збиваємо. Сюди ми додаємо 2 склянки теплого молока, обов'язково теплого. У кінці варто додати борошна, збити за допомогою блендера та смажити на повільному вогні. Шкарлупіння від яєць не потрібно викидати, поки ви не пересмажите всі млинці. Це є таке повір'я, і це мені ще моя прабабуся казала. Мережевні млинці виходять на кефірі з додаванням кип'ятку. Олена Дяченко замішує яйця та сипучі компоненти. Далі треба влити кефір та ретельно перебити блендером. Крутий окроп. Нам потрібна одна склянка. В мене тут 350, то вона повинна бути неповна. І обов'язково кладемо ложку і об неї ллємо, щоб в нас наша склянка, щоб вона в нас не клоцнула. Через те, що кефір більш густий, млинці чорні в нас були як вершки, так, по консистенції. А тут в нас, бачите, як, вже як сметанка. Щоб млинці не кришились по краях, Олена радить на пательні їх розливати від центру, а після смаження змащувати вершковим маслом. Гарбузові млинці у родині фудблогерки люблять за яскравий колір. Олена говорить, до них можна не додавати багато цукру, бо гарбуз сам дуже солодкий. Попередньо вона його відварює у окропі 15 хвилин. Потім беремо, воно вже в нас остигло, 200 грамів і перебиваємо блендером. Так, до стану пюре. Після додає інші інгредієнти і тісто млинців готове. Через те, що гарбуз, вони мають ось таку атласну шовковисту текстуру однорідну, але вони густіші за чорні. За оригінальним рецептом його смажать тільки з одного боку. Але в мене діти сказали, мама, ми таке їсти не будемо. От, тому я смажу з обох боків. Рахуємо до 1, 2, 3 і все. І перевертаємо. Ось так. Смакувати млинці Олена пропонує з грибами, ікрою, сиром з родзинками або варенням. Готуйте, балуйте і найголовніше – цінуйте тих, хто поряд і вкладайте свою любов в кожну страву. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.